сьогодні це дійсно перемога, перемога всього парламенту, демократичної частини нашого парламенту. І Народний фронт все ж таки цей пленарний тиждень зробив все і максимально для того, щоб зосередити увагу на цьому законопроєкті. Тому що цим законопроєктом ми повертаємо гроші, які вкрав Янукович і його банда, до державного бюджету України. Дух відповідальності за нашу країну, те, що ці гроші вже закладені в бюджет і на підвищення обороноздатності, і на підтвердження соціальних стандартів, це зробило максимум для того, щоб ми все ж таки вийшли на консенсус і було прийнято спільний документ. Ми зробили це правильне, я вважаю, рішення. І сьогодні в першому читанні було проголосовано законопроект, так були численні погоджувальні ради для того, щоб вийти на узгоджений законопроект, щоб знайти максимальну кількість голосів. Впевнений, що наступного тижня буде цього тижня буде створено робочу групу, і наступного пленарного тижня ми можемо вже розглядати це питання у другому читанні.